Немаркований художній конверт презентували у столиці до Дня Збройних Сил України. Орнамент малювали учасники бойових дій та волонтери. Таким чином хочуть привернути увагу суспільства до проблем реабілітації ветеранів. Більше про цю ініціативу у сюжеті. Техніка червоної нитки – винахід художниці Зінаїди. Ця методика включає проведення арт-терапевтичних занять для людей, які повернулися з війни. Геометричні фігури найкраще сприяють структуруванню внутрішнього стану. Для того, щоб перейти в мирне середовище після війни, після стресових ситуацій, їм потрібна допомога в адаптації к мирному середовищі. І саме такі практики, вони якраз допомагають відновити і гармонізувати свій стан, стати спокійнішими, стати більш гармонійними і зрозуміти, що в них, саме в них є, це не я, а саме в них є це творчий потенціал. І я тільки допомагаю, я малюю разом з ними, і вони тоді малюють свої роботи. Саме суть методу полягає в тому, що ми працюємо з традиційними техніками наших предків. Тобто це традиційне декоративно-прикладне мистецтво України, і воно найбільш сильніше і швидше відгукується в наших серцях, тому що це є в нашій генетиці. І коли людина починає працювати з символами, які ми бачимо на орнаментах, на горщиках, на хатах, він згадує це дуже швидко, і це встановлює дуже швидкий зв'язок з його творчим потенціалом. Українським бійцям така техніка допомагає полегшити душевний біль. Кажуть, навіть кольори малюнків для них мають особливе значення. З темного в світло. Сам даже початок малюнка, він мені був невідомий. Я взяв лист, почав малювати. В процесі вже створюється сам якийсь от символ точечної такої роботи. Вона започатковується якось несвідомо, десь з підсвідомості, і потім тільки вже в кінці ми маємо якийсь результат. Дякуючи Зіні, всій команді волонтерів, це безцінно, тому що ти забуваєш взагалі про які-небудь проблеми, які в тебе є негаразди в своєму житті і тому подібне. В частності, забуваєш про війну як остаточний осередок, який в тебе залишається в мозку, десь там, в якомусь із файлів. Тому це, скажімо так, безцінний внесок, вклад цих волонтерів в наше життя. Листи з проханням підтримати акцію планують розіслати селебритісь по всьому світу. Зокрема, Анджеліні Джолі та Софі Лорен. Організатори проекту хочуть, аби весь світ знав, як українці цінують подвиги своїх захисників. Я дуже радію, що ці роботи побачать ще більш багато людей, і сподіваюся, що навіть на конвертах, коли їх будуть розносити листоноші, навіть якщо вони не потраплять до тих людей, які ми надсилаємо, то навіть в інших країнах можуть побачити ці малюнки просто на конвертах. Марина Григорян, Володимир Самченко, подробиці телеканалу Інтер.